Дворам Івано-Франківська мандрує унікальна бабця, запальна і весела. Вона завжди підніме настрій і розважить малечу, про кого мова у наступному сюжеті. В Івано-Франківську відновила гастролі дворами міста «Зелена бабуся». Унікальна бабця. Весела, кумедна і не за роками активна. Тут і пісні, і забави. Малечу пригощають, а ще розігрують призи. Місія «Зеленої бабусі» – це подарувати дітям холодний день, гарний і теплий настрій. Щоразу діти дуже гарно зустрічають. Звичайно, бувають винятки, коли діти деколи бувають нечемні, але загалом мені дуже подобається. До речі, на бабусю чекають не тільки дітки. До вподоби вона і батькам. У дворі вона повсякденність, буденність змінює на свято. Діти задоволені, дивіться, скільки багато всіх. Побільше би таких заходів, звичайно, для дітей. Це дійсно приємно, це дійсно те, що на даний час потрібно їм. Це якийсь позитив, якісь приємні емоції. І для батьків також багато чого позитивного, тому що батьки можуть хоч постояти, подивитися, як діти граються і хтось ними командує. До речі, хотіла відзначити, що «Зелена бабуся» – до професіонал своїй в справі, тому що знаємо її вже не один раз в справі, то молодець, дійсно молодець. Ми хотіли знати кожен тиждень, щоб таке проводили. В суботу, в неділю, вихідні дні. Дуже гарно. Бажання мешканців для нас закон, кажуть організатори свята, і обіцяють, воно завітає у кожний мікрорайон Івано-Франківська. Місто складається не тільки з асфальту, бруківки чи якихось таких матеріальних речей, але і з атмосфери, з підростаючого покоління. Після виборів, не даючи ніяких обіцянок, відновили цей проект для того, щоб робити таку позитивну атмосферу міста. Отож, слідкуйте за пересуванням «Зеленої бабусі» мікрорайоном Івано-Франківська. У ці дні, виглянувши з вікна, можете побачити зелену гостю у себе у дворі. Тоді виходьте, буде весело.